Шановні відвідувачі, нагадуємо вам про необхідність уважно ставитись до сигналів повітряної тривоги. Будь ласка, бережіть себе. Якщо почуєте сигнали повітряної тривоги, відійдіть від стелажів. Залиште будь-які зайві речі в магазині та негайно прямуйте до найближчого укриття. По можливості допоможіть рідним людям та покупцям з дітьми. Генератор привезли, поставили. И все.